На репертуарній афіші Івано-Франківського національного муздрамтеатру імені Івана Франка більше 30 різних вистав. Цими днями актори працюють над черговою прем'єрою. Це вистава Хвиля за документальною повістю Тода Штрасера. Режисерка, постановниця, випускниця Харківського університету мистецтв імені Котляревського Роза Саркісян. Роза Саркісян, молода режисерка, вже відома як учасниця театральних лабораторій, майстер-класів, фестивалів, конкурсів не тільки в Україні, а й в Польщі Німеччині. Вона має досвід інституціональної, менеджерської та кураторської діяльності, а з івано-франківською трупою працює вперше. Хвиля тода Штрасера один з експериментів, до якого впродовж останнього часу тяжіє театральна трупа. Ми стараємось зробити так, щоб це було цікаво, щоб доступно про це розказати. І розказати, ну і поставити насправді дуже багато питань пов'язаних з тим, як мати імунітет на те, щоб не вступити навіть з благими такими намірами в певну спільноту, яка, врешті-решт, тільки обгортка в неї знаєте, тоця. Ми робимо добрі справи. А насправді вона виключає, вона знищує, вона ну займається не дуже добрими штуками. У виставі експерименті задіяні молоді актори театру. Володимир Сазонов задоволений роботою. Це метод сучасний, європейський метод, де актори є в ширшому смі цього слова співтворцями вистави. Тобто ми також самі, ну зі слів Рози зрозуміло, що драматургія в нас певна є, але ми в більшій її творимо самі. Тобто актори самі пишуть собі якісь монологи, розпрацьовують ситуації, створюють стосунки. І в цьому плані це. Це важко, але це дуже цікаво. Прем'єра запланована до початку нового театрального сезону опасні.